Пане Микита, тепер до вас. Ну, доброго, доброго дня, він реально добрий, бо я вже принаймні можу ходити. Я прочитав в інтернеті про себе, все, що про мене думають різні люди. Робіть репости. Да. І ось що я хочу відповісти. По-перше, якщо парахоботи і різна мерзота, яка працює на ту владу, яка сьогодні окупувала Україну, називають мене аферістом, для мене це честь. З їх рук я це приймаю як нагороду. Бо є багато інших хлопців, які так само називають аферістами, руками Кремля, які працюють на гроші Курченка, зрадниками, злочинцями, які насправді хочуть тільки одного, щоб ця країна жила по закону. А щодо закидів в мій адрес, на мою адресу, стосовно участі чи не участі в АТО, ролі, яку я грав в АТО, ким я був там в АСАПі, чи водієм, чи медиком, скільки де я був, я пропоную ось що. Вступати в полеміку на такому рівні я не буду. Ті так звані побратими, які в той момент, коли мене побив Беркут, ну, реально побив і поламав, почали зубоскалити і писати про те, що я ніякий не бієць і нічого я не можу і ніде не був, хай Бог їм буде суддєю. Мені вони більш не друзі. Але справа не в тому. Давайте зробимо так. Давайте взагалі я скажу, що я ніде не був. Просто. Починаючи з початку війни, я не був ніде. Я не був в зоні АТО. Не був ані в Попасні, ані в Щасті, ані в Широкіно, ані в Авдіївці. Ніде. Просто. Я не брав участі. Скажіть, якщо виходити з цього, виходити з того, що взагалі я не брав жодної участі в війні, скажіть, це мене як громадянина України позбавляє права на протест? Чи, може, це дає право Беркуту бити мене і інших хлопців на ураження? Скажіть мені, яка різниця сьогодні, скільки серед тих, кого побив Беркут, розумними, ми не маємо повторювати той російський сценарій, коли телевізор розказує людям, що вони мають думати. Справа не в мені. Хай я поганий, хай я аферист, хай я жодної книжки не написав, хай я жодного дня не був в АТО. Справа не в тому, справа в вас. Бо якщо ви сьогодні повірите, що всі, хто виходить проти влади, проти корупції, є аферістами, завтра ви позбудетесь всього. Ви позбудетесь свободи, ви позбудетесь будь-яких здобутків демократії і Майдану. Ви залишитесь в країні, яка буде знаходитися в повній стагнації. І тільки ця так звана вертикаль влади, Порошенка, Аваков, Луценка, будуть щасливі і будуть кидати вам час від часу подачки в виді субсидій. Це буде єдине, що вам залишиться. Я б такого не хотів. Мені здається, що ми з вами, як народ України, ну, більш мудрі, ніж ті, над ким ми сміялись в 14-му, називали москалями. Якщо ви не хочете повторяти їх сценарій, будь ласка, думайте головою. Думайте головою і боритесь за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Слава Україні! Героям слава! Пане Микито, скажіть трошки про стан вашого здоров'я, як ви себе зараз почуваєте? Насправді, все непогано. В мене гематоракс, в мене ушиб легені, в мене поломані ребра. Це така всі проблема. Турбує, що з глазом. З глазом просто на диво все поки гаразд. Офтальмолог сказав, що ніби дно не пошкоджено. Я можу дивитися, я нормально бачу. Це просто була величезна гематома. Але я, ну, в мене відчуття таке, що я, знаєте, як російською казати, відділався легким іспугом, бо взагалі перше, про що я спитав, коли до мене в лікарню приїхали мої побратими, скільки в нас 200-х? Абсолютно серйозно. Я був тоді, правда, наполовину як овоч, але в мене було відчуття, що, ну, нас знищували настільки р'яно і настільки з таким ентузіазмом, що мені важко навіть зараз уявити, що жодної людини, ну, не загинула. Це дуже круто, я дуже радий. Так, да, це
це просто пощастило. Це пощастило. Ну, ви знаєте, що за нашу інформацію, ось зараз, в Мар'їнському парку стояли автоматники і кажуть, що були заготовлені... Корт чи поп? Не знаю, я їх не бачив, але хлопці стояли, кажуть, що стояли, вони були. Зі зброєю є фотографії. Були заготовлені труповозки і я думаю, що розглядались деякі сценарії. Те, принаймні, як обійшлися зі мною, я можу розказати. Мене після суточки, ну я взагалі знов, я був без зброї, я був з телефоном, я до крайньої секунди стримів. Бо я вважаю, що найкраща зброя в такому випадку – це інформація. Бо навіть той Беркут, який нас атакував, то не є наші вороги, то є приспішники режиму, яких виставив той режим проти нас. Наші вороги – це клептократична система. І я не хочу з ними воювати, я не збираюсь там з ними йти в бій. Бо вони ніхто насправді, вони просто слуги того режиму. То я просто знімав, що відбувається, до крайньої секунди. Потім в мене телефон вибили з рук. Потім я опинився на землі і мене доволі серйозно били. І врешті я, наскільки розумію, я втратив свідомість. І, чесно кажучи, там в снігу я думав, що це крайні секунди мого життя. Я це кажу без жодного пафосу, дійсно таке було відчуття. Потім, коли прийшов до тями, вже біля готелю «Київ», біля автобусу, я попросив допомоги, мене почув лікар Червоного Хреста, якому я дуже вдячний, який мене від ментів відбив. Він забрав мене, сказав, що цій людині треба надавати негайну допомогу. І я був перший, кого привезли до лікарні. Я вдячний медикам. Бо це близькі мені люди по духу і по крові. І, як на мене, вони відпрацювали невідмінно, бо багатьох рятували так само, як мене. Ви знаєте, що вас показали по багатьом новинним каналам закордонним, що ваше обличчя вже знайоме не тільки в Україні. Отака у нас в Україні демократія. Отаке життя по-новому, точніше сказати. От. А що ви скажете насчет того, з яким, мені здається, оці біркутачі, як їх називають, що вони з насолодою лупили вас? Ну, це їм доставляло радість, вони... Скажу чесно, там різні були люди, різні. Я бачив, наприклад, одного, звичайно, я в обличчі його навіть не згадаю, який кричав нашим хлопцям, які були поруч зі мною. Знаєте, так, фрагментарний зір, я просто там встиг побачити. Він їм, знаєте, він просив їх. Він просив: хлопці, сидіть, не вставайте, хлопці, не вставайте, сидіть. І я так відчував його голосі, він їх просить їх, щоб вони це робили, щоб їх не били. Різні були люди, і я впевнений, що не всі працівники поліції поділяють ті настрої, які були у той біркутні. Але біркута є. Але їх Арсен Аваков сохранив, видає, да, для власного використання, для того, щоб у нього були ручні собачки. Такі яничари. Да, які виконують його накази. Це дуже прикро, бо насправді вони будують систему під себе, і в цій системі нам місця не буде. Це буде суто російський сценарій, де, пам'ятаєте, на перших роках, коли обрали Путіна, було таке гасло в Росії. Вам не подобається в Росії? Будь ласка, їдьте за кордон. Ну, кордон, ну да, нас також видушують уже нас з власної країни. Так, виштовхують нам з країни. Нам кажуть безвіз, нам кажуть, будь ласка, що ви тут робите? То прийшли, тут уже багато прийшло посетителей провідати хлопців. Героям слава, доброго дня, доброго. Ну, на тому, мабуть, ми і завершимо. От, прийшли люди, вони хочуть відвідати, поговорити. Добре, все.